Мне кажется, Лариса Шон. Диня! Ты дурак. Дала мне скидку, я что-то цепнула за весь ебан. Зато как светится. Что светится? Все, не могу. Все. Лариса, ничего не выпало. Ну, вот там застряло, ты же легко ебан, кто дивился. Для українців. Що ти кажеш? Діду, що не взяти? А що, куртки ніяко не було? Дивись, що це не так? Да. Номерація з хвоста. Я ще в хвості ніколи сидів. А хвіст – це саме опасне місце. Чемодани поздавайте свої. Да. Це прямо приватний кисло. Я так облікав. Так? Це маленький, він отак трусить, це ужас просто. Ви собі не уявляєте. Він летів десь. Де?
конечно. Молоко видно. Це кусок, це може бути і гоза було. Ми пролетіли його. Що це переправа, то зараз і Мілєхов має бути видно. Я просто не бачу. Я то бачу, але не розумію. Тут є проблема. Шукай мене. О, що згори? Вчора 39-й, ти пишав, хто не знімає. Давай, машини брать, бачите, сразу все. Ну. Це бушу ми сідаємо, він прямо до цього їде, до парома. Вот. Як його зустрів, а? Красиво. Я вийшов, мене ніхто не зустрічає, а вас зустрічає. А? Расскажи. Сейчас півночі вже катаємося. Доїхали, наконец-то до Мальти долетіли з нуля. Засипаю. Оце це калачки, дивіться. Калачки? Бачиш, як вона? І у нас лівосторонній рух. Право. Лучше признайся, дай мне браслет, по-хорошему. Еще раз? Ты лучше признавайся, дай мне браслет.
О, Котик, Котик. Котик. Так, заселились? Да. Такий у нас вид. Бухту, на собор. Труси, он слушай, це красиво. 4 метри. Бачимо, Котик, будка. Муха вам опять. Не буде, як. Що таке це? Вже все розкладено. Мені ніколи красовки пісні. Я ж тобі тапки принесла, перед носом поставила. Зачем їй таке? А, смисла. Ну і що ж заберемо ключ? Гуляй, гуляй, а скажи. Хоча! То ти три пари ключів. Що ж не працює, так? Не працює? Так що я зробив, Діма, середній цей. Їдьте. Тут тільки три чоловіка можна. А, окей. Хочек просили. Мама, папа. Ой. Діма. Не, ми все не можемо. Ні, не можемо. Ні. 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 На третьому ще хтось не ждав. Ні, на третьому. Ми були. Ми на третьому? Ну, да. І чому ми 5 етажів йшли? Не знаю. Чим казав? Five. Я взагалі фото не ставив, бо я ставив відео, щоб не було, типа, сильно вай. Типа, ось. Я не пробував. Ні, з тобою. Я це посад. Та би ще куртку взяла. Та тобі кажу, що було.
Да? Сідай. Сідай. А, вау, да, сідай. Давай. Ножку. Галя там, да. Давай. Кататься давай. Давай, я тебе ловлю. Я ловлю тебе. За Мальту, за гарну відпустку. Топ сейчас будет, да, там топ. Там яма была, да, сынок? Побережно.